Уявімо ранній ранок у безкраїх степах на північ від Чорного моря. Тут, на землях, де сьогодні розташована Україна, тисячі років тому простягалася Велика Скіфія. Це було задовго до появи держави Україна, задовго до сучасних міст і кордонів. У той час ці степи були домом для скіфів, кочового народу вершників. Вітер тихо рухає високу траву. Над горизонтом повільно сходить сонце. Десь далеко чути тупіт коней. Скіфи прокидаються разом із першим світлом. Їхнє життя було суворим. Вони жили у степу, мандрували разом зі своїми табунами коней і звикли покладатися лише на власну силу. Але серед цього світу колись народився чоловік, який зовсім не був схожий на інших. Його звали Анахарсіс. Він народився серед скіфів на землях сучасної України ще задовго до нашої ери. Але замість того, щоб мріяти про битви, юний Анахарсіс часто слухав історії мандрівників. Ті люди приходили зі сторони Чорного моря. Вони говорили про дивовижні міста, про кам'яні храми, про великі площі, про філософів, які годинами сперечалися про закони і мудрість. Одного разу юний скіф запитав старого мандрівника: «Невже люди можуть керувати державою не мечем, а словами?» Старий посміхнувся і відповів: «У греків є міста, де саме так і відбувається». Ці слова назавжди залишилися у пам'яті юнака. Минуть роки, і одного дня Анахарсіс вирушить у далеку подорож із скіфських степів до самого серця давньої Греції. Саме там його ім'я згодом запам'ятають як ім'я мудреця. Вітаю вас на каналі «Давня історія України. Шепіт давнини». Сьогодні ми поговоримо про дивовижну історію скіфського мудреця Анахарсіса, про людину, яка народилася на землях сучасної України задовго до нашої ери, але стала відомою навіть у самому серці давньої Греції. Якщо вам подобається формат спокійних історій на ніч, поставте вподобайку під відео. Напишіть у коментарях, з якого міста або країни ви дивитесь, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові історії з давньої історії України. А тепер влаштовуйтеся зручніше. Попереду історія людини, яку греки називали скіфським мудрецем. Дитинство Анахарсіса проходило серед безкраїх степів. У ті часи землі, де сьогодні розташована Південна Україна, були частиною великого світу скіфських племен. Скіфи не будували великих міст. Їхнім домом був степ. Вони жили у кибитках, кочували разом зі своїми табунами коней і добре знали кожну річку, кожен пагорб і кожну дорогу через степ. Змалку хлопців навчали головному – їздити верхи. Маленький Анахарсіс теж рано сів на коня. Його батько часто говорив: «Скіф без коня – не воїн». Юнак слухняно тренувався разом з іншими хлопцями. Вони вчилися стріляти з лука, вчилися швидко сідати на коня і вчилися жити у суворому степу. Але навіть у цьому світі Анахарсіс відрізнявся від інших. Поки його ровесники мріяли про битви і славу, він любив слухати старих людей, особливо тих, хто багато подорожував. Іноді до скіфських стоянок приходили купці з грецьких міст. Вони припливали кораблями через Чорне море і торгували зі скіфами. Так юний Анахарсіс уперше почув про далекі грецькі міста. Одного разу він уважно слухав розповідь грецького купця. Той говорив про місто Афіни, про великі площі, про кам'яні храми, про людей, які збиралися разом і годинами обговорювали закони.
Юнак задумливо запитав: невже там кожен може висловити свою думку? Купець усміхнувся і відповів: у Афінах люди дуже люблять сперечатися. Там навіть мудреці говорять про справедливість і закони. Після цієї розмови Анахарсіс довго дивився на горизонт. Степ був безкраїй. Але тепер юнак знав, що десь далеко за морем існує зовсім інший світ – світ кам'яних міст, світ філософів. І думка про подорож почала з'являтися у його голові все частіше. З часом Анахарсіс усе більше цікавився світом за межами степу. Скіфи часто торгували з грецькими містами на узбережжі Чорного моря. Там знаходилися колонії греків, міста з кам'яними будинками, гаванями для кораблів і великими площами. Одним із таких міст була Ольвія. Грецькі купці привозили туди вино, оливкову олію, кераміку і прикраси, а скіфи продавали зерно, худобу, мед і шкіри. Іноді юний Анахарсіс приходив разом зі старшими до узбережжя. Він стояв на пагорбі і дивився на море. Перед ним лежав зовсім інший світ. Кораблі повільно заходили у гавань. Матроси кричали один одному грецькою мовою. На площі шумів ринок. Тут можна було почути різні мови – грецьку, скіфську і навіть мову інших народів, що приходили торгувати. Одного разу Анахарсіс довго спостерігав за розмовою двох греків. Вони стояли біля храму і жваво сперечалися. Юнак звернувся до одного з купців і запитав, чому вони так довго говорять? Купець відповів, вони обговорюють закони міста. Анахарсіс здивовано перепитав, закони можна обговорювати? Купець засміявся. У греків це звичайна справа. Тут люди люблять сперечатися про справедливість. Ця розмова справила на юнака велике враження. У степу все було простіше. Сила вирішувала майже все, а тут люди намагалися вирішувати справи словами. І саме тоді в голові Анахарсіса з'явилася думка. Колись він сам побачить великі грецькі міста. Не лише колонії на узбережжі, а й саме серце грецького світу. Того дня Афіни жили звичайним життям. На вузьких вулицях міста шуміли торговці, у портах розвантажували кораблі, а на площах збиралися люди, щоб обговорювати новини. Саме сюди, у саме серце грецького світу, прийшов скіф із далекого степу. Його звали Анахарсіс. Його одяг відрізнявся від грецького, на ньому був простий плащ, а його погляд здавався спокійним і уважним. Греки дивилися на нього з цікавістю. «Це той самий скіф?» – питали один одного. «Той, що прийшов із земель за Чорним морем?» Анахарсіс не поспішав говорити. Він дивився на місто, на храми, на людей, що сперечалися на площі, і нарешті тихо сказав: «У вас дивне місто, багато законів і ще більше людей, які люблять про них сперечатися». Поруч стояв чоловік, який уважно слухав його слова. Це був Солон, один із найвідоміших мудреців Афін. Солон усміхнувся і запитав: «Ти прийшов із дуже далеких земель. Що шукаєш у нашому місті?» Анахарсіс відповів спокійно: «Я хочу зрозуміти, як живуть люди, які називають себе наймудрішими у світі». Навколо них поступово почали збиратися люди. Розмова скіфа і афінського мудреця викликала справжню цікавість. Солон сказав: «Якщо ти хочеш зрозуміти наше місто, ти повинен зрозуміти наші закони». Анахарсіс трохи подумав і відповів: «Закони. У нас у степу їх небагато, але люди все одно знають, як жити». Солон посміхнувся: «А у нас законів багато, бо людей у місті ще більше». І тоді Анахарсіс сказав фразу, яку греки
запам'ятали на багато років. Закони схожі на павутину. Вони ловлять слабких, але сильні легко їх розривають. Люди на площі зашепотілися. Ніхто не очікував почути таке від чужинця зі степу. Але Солон не образився, навпаки. Він уважно подивився на Анахарсіса і сказав: «Можливо, у твоїх словах є правда». І саме з цього моменту між ними почалася розмова, яка зробила скіфського мандрівника відомим у всій Греції. Після тієї розмови ім'я Анахарсіса почали все частіше згадувати в Афінах. Греки дивувалися. Перед ними був не просто чужинець зі степу, це була людина, яка мислила по-своєму, просто, але дуже точно. Дехто навіть почав називати його мудрецем. Анахарсіс часто гуляв містом. Він приходив на площу, де філософи сперечалися про життя, закони і справедливість. Він уважно слухав, іноді мовчав довго, а потім раптом говорив коротку фразу, яка змушувала всіх замислитися. Одного разу хтось із афінян запитав його: «Скажи, Скіфе, що у вашому народі найважливіше?» Анахарсіс трохи подумав, потім відповів: «У степу людина повинна бути чесною, бо якщо ти обманеш одного, завтра про це знатиме весь табір». Люди засміялися, але він продовжив: «У великому місті можна приховати багато речей, а у степу – нічого». Ці слова знову викликали шум серед слухачів. Дехто з греків погоджувався з ним, інші вважали, що варвар просто не розуміє складного життя міста. Та Солон сказав тоді: «Не поспішайте сміятися. Іноді люди з далеких земель бачать те, що ми самі вже перестали помічати». І справді, Анахарсіс дивився на грецьке життя ніби збоку. Він дивувався багатьом речам, багатим святам, великим храмам і нескінченним суперечкам про те, що є справедливим. І одного вечора він сказав Солону: «У вас дуже багато слів, але іноді здається, що справжня мудрість живе в простих речах». Солон тихо відповів: «Саме тому я радий, що ти прийшов до нашого міста, бо іноді чужинець може навчити нас більше, ніж старі книги». Одного разу Анахарсіс опинився на великому грецькому святі. У місті було людно. На площах лунала музика, люди співали, танцювали, пили вино і сміялися. Свято було присвячене богам. Греки вірили, що боги люблять радість і веселощі. На столах стояли амфори з вином, фрукти, хліб і різні страви. Люди піднімали келихи і виголошували тости. Анахарсіс сидів серед них і спостерігав. Спочатку він мовчав. Він дивився, як люди п'ють вино, як розмови стають голоснішими, а сміх дедалі гучнішим. Поруч із ним сидів один із афінян. Він усміхнувся і сказав: «Скіфе, сьогодні ти повинен пити разом з нами. Це наше свято». Анахарсіс взяв келих і трохи пригубив вино. Потім подивився на людей навколо і тихо сказав: «Дивна річ». Афінянин запитав: «Що саме?» Анахарсіс відповів: «Перша чаша вина робить людину веселою, друга робить її сміливою». Він зробив невелику паузу і додав: «А третя чаша робить її безумною». Люди за столом засміялися, дехто погоджувався, дехто казав, що Скіф просто жартує. Але Солон, який сидів поруч, уважно слухав. Він тихо сказав: «У цих словах знову є мудрість, бо будь-яка річ у житті хороша лише тоді, коли знаєш міру». Анахарсіс кивнув. Для нього життя у степу навчило однієї простої істини: свобода і сила людини
з'являються тоді, коли вона вміє керувати собою. І, можливо, саме тому слова скіфського мандрівника ще довго згадували в Афінах. Чим довше Анахарсіс жив у Греції, тим більше людей приходило поговорити з ним. Спочатку греки ставилися до нього як до дивного гостя зі степу, але поступово їхня цікавість змінювалася повагою, бо цей чужинець говорив прості речі, які часто звучали мудріше за довгі промови філософів. Одного разу на площі хтось із молодих афінян запитав його: «Скажи, Скіфе, чому у вас немає таких законів, як у нас?» Анахарсіс усміхнувся. Він подивився на людей, що стояли навколо, і відповів: «Бо у степу законів менше, але сорому більше». Люди навколо перезирнулися. Ця коротка відповідь знову змусила багатьох замислитися. Іншим разом його запитали: «Що найкраще може мати людина?» Анахарсіс відповів: «Свободу». Але потім додав: «І розум, щоб не втратити її». Ці слова швидко розійшлися по місту. Про скіфського мандрівника почали говорити не лише в Афінах. Його ім'я згадували в інших грецьких містах. Деякі філософи навіть казали, що цей варвар зі степу говорить мудріше за багатьох освічених людей. І з часом з'явилася дивна для греків думка: можливо, серед так званих варварів теж є справжні мудреці. Саме тоді деякі греки почали включати ім'я Анахарсіса до списку наймудріших людей свого часу. Так чужинець зі степу став частиною історії грецької філософії. Одного дня Анахарсіс почав усе частіше думати про свій дім. Він довго жив серед греків, бачив їхні міста, слухав філософів, спостерігав за життям полісів, але іноді в його думках знову з'являвся степ, безкраї рівнини, вітер, що гуляє серед високих трав, і табори його народу. Зрештою, він вирішив повернутися додому. Греки дивувалися цьому рішенню. Один із друзів запитав його: «Чому ти йдеш? Тут тебе поважають, тут тебе слухають». Анахарсіс відповів спокійно: «Людина повинна пам'ятати, звідки вона прийшла». І одного ранку він залишив Афіни. Дорога була довгою, кораблі, що перетинали Чорне море, степові дороги і, нарешті, знайомі землі скіфів. Але за ці роки Анахарсіс змінився. Він привіз із собою не лише спогади про Грецію. Він привіз нові ідеї, нові звичаї, нові погляди на життя. І саме це стало початком великої біди, бо не всі у степу були готові прийняти те, що привіз із собою мандрівник. Коли Анахарсіс повернувся до степу, багато людей спочатку раділи його поверненню. Він був сином свого народу, мандрівником, який побував у далеких землях. Його слухали з цікавістю. Люди збиралися біля вогнищ і просили розповісти про країну греків, про їхні міста, про храми, про великі кораблі, що ходять морями. Анахарсіс розповідав спокійно. Він говорив про Афіни, про закони, про філософів. Дехто слухав із захопленням, але інші починали дивитися на нього насторожено, бо у степу люди завжди дуже обережно ставилися до чужих звичаїв. Одного разу Анахарсіс вирішив зробити те, що бачив у Греції. Він захотів провести свято на честь богині. Це було грецьке свято, яке він запам'ятав під час своїх подорожей. Але для скіфів такі обряди були чужими. Деякі люди почали шепотітися між собою. Він повернувся іншим. Він приніс із собою чужу віру. Чи можна довіряти людині, яка змінила звичаї предків? Ці слова почали ширитися степом, і поступово цікавість змінювалася підозрою. Ніхто ще не знав, що зовсім скоро ця підозра
призведе до страшної події. У степу новини розходяться швидко, особливо тоді, коли вони стосуються звичаїв і віри. Люди почали говорити про Анахарсіса, про те, що він довго жив серед греків, про те, що він бачив чужі обряди, і про те, що тепер він намагається повторити їх у степу. Дехто ставився до цього спокійно, але для інших це було небезпечним знаком, бо для скіфів звичаї предків були майже святими. Вони вірили, що порушення старих традицій може накликати біду на весь народ. І саме тому поступово навколо імені Анахарсіса почали з'являтися тривожні розмови. Одного вечора кілька воїнів говорили біля вогнища. Один із них сказав: «Я чув, що Анахарсіс приносить жертви грецьким богам». Інший відповів: «Якщо це правда, то він забув про наших богів». Третій довго мовчав. Потім тихо сказав: «Людина може мандрувати світом, але не повинна забувати, ким вона народилася». Ці слова були сказані тихо, але вони відображали думки багатьох людей. Тим часом сам Анахарсіс не бачив небезпеки. Він вважав, що різні народи можуть вчитися один у одного. Він бачив мудрість у грецьких законах, але він також пам'ятав силу степових традицій. І, можливо, саме це поєднання двох світів зробило його особливою людиною. Одного дня він знов вирішив провести обряд, який бачив у Греції. Це був спокійний ритуал на честь богині. Ніч була тихою, степ дихав холодним повітрям, над землею світили зорі. Анахарсіс стояв біля невеликого вогню. Він думав, що цей обряд нікого не образить, але він не знав, що неподалік за ним уже спостерігають. Кілька вершників тихо під'їхали до пагорба. Вони бачили світло вогню і постать людини, що стояла біля нього. Один із них тихо сказав: «Це він». Інший відповів: «Людина, яка забула звичаї свого народу». Ніхто з них не підозрював, що ця ніч стане останньою сторінкою в житті скіфського мудреця. Тієї ночі степ був тихим, лише вітер повільно рухав високу траву. Анахарсіс стояв біля вогню і продовжував свій обряд. Для нього це було щось звичайне. Він бачив подібні ритуали у Греції багато разів, і він не думав, що це може викликати гнів у його власного народу. Але вершники вже були поруч. Вони зупинили коней у темряві і деякий час просто дивилися на вогонь. Один із них тихо сказав: «Це справді він». Інший відповів: «Анахарсіс, той, хто повернувся з чужих земель». Вони бачили, як він піднімає руки до неба, як говорить слова, що нагадували грецьку молитву. Для цих людей це виглядало як зрада, бо для скіфів віра предків була частиною життя, і той, хто порушував ці традиції, міг накликати біду на весь народ. Нарешті один із вершників натягнув тятиву лука. Його рука була спокійною. Він довго прицілювався. Світло вогню освітлювало постать Анахарсіса. І раптом у тиші пролунало коротке свистіння стріли. Стріла влучила в мандрівника. Анахарсіс похитнувся. Він навіть не одразу зрозумів, що сталося. Він подивився на темний степ навколо і тихо опустився на землю. Так закінчилося життя людини, яка намагалася поєднати два світи – світ грецьких міст і світ безкрайніх степів. Пізніше греки записали цю історію і сказали, що Анахарсіс загинув від рук власного народу, бо привіз із собою чужі звичаї. Але для багатьох людей ця історія стала нагадуванням про те, як важко іноді буває тим, хто намагається зрозуміти різні культури. Після загибелі Анахарсіса його історія не зникла. Навпаки, про нього почали говорити ще більше. У Греції багато людей пам'ятали мандрівника зі степу.
спокійну людину, яка приходила на площі Афін і уважно слухала розмови філософів. Він говорив небагато, але його слова часто змушували людей замислитися. Філософи згадували розмови з ним, купці згадували зустрічі на площі, навіть звичайні жителі міста пам'ятали дивного гостя зі степових земель, людину, яка ставила прості, але дуже глибокі запитання. З часом історію його життя почали записувати. Люди писали про те, як скіфський мандрівник прийшов до Афін, як він розмовляв із Солоном, як дивував греків своїми короткими і точними думками. Саме завдяки цим розповідям ім'я Анахарсіса залишилося в пам'яті людей. Його навіть почали називати одним із мудрих людей давнього світу. І це було дуже незвично, бо він не був греком. Він прийшов із далеких степів, із земель, де не було великих кам'яних міст. Але саме ця людина показала грекам одну просту річ – мудрість не залежить від того, де ти народився. Іноді вона народжується там, де люди звикли бачити лише вітер, траву і безкраї степи. Історія Анахарсіса залишила після себе не лише легенду про його життя. Вона залишила слова, які люди пам'ятали ще дуже довго. Греки любили короткі вислови мудрих людей, і деякі фрази Анахарсіса стали відомими в різних містах. Одного разу його запитали, що у світі є найдивнішим. Анахарсіс трохи подумав, потім відповів – людина. Бо вона може говорити про справедливість і водночас чинити несправедливо. Іншого разу його запитали, що робить людину щасливою. Анахарсіс відповів – свобода, але додав – і розум, щоб правильно нею користуватися. Греки любили такі відповіді, вони були короткі і водночас дуже глибокі. Саме тому ім'я скіфського мандрівника з часом стало частиною історії філософії. Дехто навіть почав говорити, що серед мудрих людей давнього світу був і чоловік зі степу, людина, яка народилася далеко від великих міст, але змогла зрозуміти речі, які хвилювали людей у різних країнах. Його історія також нагадувала грекам ще одну важливу річ – світ набагато більший, ніж здається. Іноді мудрість приходить не з книг і не з храмів, а з довгих доріг, подорожей і зустрічей із різними людьми. Можливо, саме тому історія Анахарсіса так довго жила в пам'яті, бо вона розповідала не лише про одну людину, вона розповідала про зустріч двох світів – світ грецьких міст і світ безкраїх степів. І навіть через тисячі років ця зустріч залишається частиною історії земель, які сьогодні ми називаємо Україною. Історія Анахарсіса закінчилася багато тисяч років тому, але пам'ять про нього залишилася. Вона збереглася у грецьких записах, у стародавніх розповідях і у спогадах людей, які передавали цю історію з покоління в покоління. Скіфський мандрівник зі степу став символом зустрічі двох світів – світ грецьких міст із їхніми законами, храмами і філософами, і світ безкраїх степів, де люди жили ближче до природи, до вітру і до землі. Можливо, саме тому ця історія досі звучить так цікаво, бо вона нагадує нам одну просту річ – люди можуть народжуватися в різних місцях, говорити різними мовами, мати різні традиції, але прагнення зрозуміти світ завжди залишається однаковим. Іноді саме ті, хто приходить із далеких земель, допомагають людям побачити речі по-новому. Саме таким був Анахарсіс – людина, яка народилася у степу, подорожувала морями, розмовляла з грецькими мудрецями і залишила після себе слова, які пам'ятають навіть через тисячі років. І, можливо, десь серед тих самих степів
де колись їхали вершники скіфів, ще досі гуляє вітер. Вітер, який пам'ятає історії давнього світу і тих людей, які колись жили на цих землях. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку. Так я буду знати, що вам цікаві подібні розповіді. Напишіть у коментарях, з якого міста або країни ви дивитеся це відео. І також напишіть, яку історію з давнього минулого ви хотіли почути наступною. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші відповіді. І не забудьте підписатися на канал Давня історія України Шепіт давнини, щоб не пропустити нові історії. Дякую, що провели цей час разом зі мною, і нехай цей спокійний вечір принесе вам відпочинок і гарний сон.